Запросто, легко, да, визначилися і все, без ніяких проблем. А як ви бачите, багато людей на дільниці? Ні, чи? Сьогодні не багато. Як думаєте, чому? Кажуть, що зранку було більше. Я питалася їх, чому, то кажуть, що зранку було більше людей. Це ж я на діло, то все ходити, слухайте. Я голосував, як і дружина, ми одна сім'я. Я голосував за свого земляка. Ну, я, в принципі, із того, що було вибирати, то вибирала людину досвідчену, ну, виважену, можна сказати. Я вирішив. Хочу, ви знаєте, якогось таких прогресивних змін. І щоб це лос трішечки не таким став, як є зараз. Були вагання йти, не йти, тому що... Ні, не було ніяких вагань. Ви знаєте, що треба йти голосувати? Звичайно, звичайно. І я так розумію, заздалегідь визначилися з кандидатом? Так, так, ми навіть не сумнівалися, за кого голосувати. За якими критеріями вибирали? Ну, я, як вам скажу, знання людини. А тут не всі. Тобто людину, за яку голосували, знали, вже не один рік знаємо. Як по роботі люди знають, так і знаємо в житті, так що. Знаємо, що, які перспективи ждуть, якщо буде другий кандидат. Перш за все, порядність, напевно, саме найголовніше. Мову розумію. Бути мером міста. Йшли на вибори, вже визначилися заздалегідь, намагалися, так? Так, було рішення. І перший раз, і другий, думки свої не міняв. От ви бачите, яка явка, багато людей на ділянці? Я так думаю, що нормально, багато людей. А що б сказали тим, хто не прийшов голосувати? Це не лучани, це не по-лучанськи. Треба йти віддати свій голос. Ми ж жителі міста, мусимо жити містом.